Добрий ранок, ми з України, з Харкова. Сьогодні вночі російські окупанти знову обстрілювали Харків. Вчора в день обстріляли центр, є 5 загиблих, багато поранених. Наші медики проявляють справжній героїзм, прямо під обстрілами рятували людей. Майже могли бачити це в телеграм-каналах. Наші люди, харків'яни, допомагають один одному. Зараз я знаходжусь в нашому гуманітарному штабі від нашої партії «Слуга народу» з нашими волонтерами, нашими депутатами, які залишились в Харкові, допомагають людям. Щодня вони розфасовують гуманітарну допомогу, яку нам привозять наші партнери із Європи, із інших регіонів України, наші колеги, наші друзі, наші колеги по цеху, кіновиробники регулярно нам допомагають. В Харкові дуже багато волонтерських штабів працює. Ми часто можемо обмінюватися продуктами харчування, якщо ще в когось закінчується, передаємо один одному. Щодня в нас поступають заявки від людей, від родичів людей, яким потрібна допомога. Наш координаційний центр обробляє ці заявки. Люди пишуть на мою сторінку особисто, приватні повідомлення, на сторінку партії, нашим колегам пишуть. Все це обробляється і поступає вже на склад, куди приїжджають наші волонтери, грузять машини і за адресами вже доставляють до людей. Часто це регіони або райони міста або області, де проходять бойові дії. Наші волонтери – справжні герої, під обстрілами допомагають людям. Взагалі Харків дуже об'єднаний сьогодні. Багато людей повернулося, щоб допомагати людям. Мене запитували журналісти, чому саме повертаються. Я вважаю, що люди не можуть дивитися, як їх рідне місто потерпає від обстрілів. Приїжджають сюди, допомагають. Запитують, чим ми можемо допомогти. Зараз я вам покажу, як наш штаб працює. Це вже чергову партію підготували для доставки. Це наша команда, це невеличка частина команди, яка працює щодня. Це Ольга, яка займається обробкою заявок, фасуванням продуктів. Розкажіть нам, як ви це робите. Допомога, які нам наші кіновиробники під керівництвом Володимира Авраменко і Марини Кудерчук направили в Харків. Зараз ще чекаємо чергову допомогу з Польщі. Нам наші друзі з посольства допомогли. Також незабаром прийде допомога з Данії. Хочу сказати, що кожен в нашій команді дуже багато і народних депутатів, які свої власні зробили команди. І паралельно також працюють по місту, по області. Їх дуже багато, про всіх хочеться сказати. Особисто вражає дуже приємно, що сьогодні, я також про це розповідав, що власники ресторанів сьогодні деякі відкрилися. І відкрилися для чого? Для того, щоб готувати їжу для людей, гарячу їжу. Вони працюють безкоштовно і розвозять людям цю допомогу. Деякі колеги зробили точки видачі, і люди знають, в який час приходити, і отримують цю допомогу. Ось ще у нас самий маленький волонтер. Привіт! Як справи? У тебе сьогодні уроки є? Уроки сьогодні є? Так,
А, ты сейчас уже? А какой у тебя урок сейчас? Я наследую. О, молодец. Так що ми будемо регулярно розповідати про роботу. Я вважаю, що це потрібно показувати, щоб люди знали тих, хто допомагає. Вони самі про себе не розповідають, але треба показувати, треба мотивувати людей, щоб як можна більше допомагали людям. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе!